Вітаю усіх. Час новин на телеканалі «Віта». Четвер відзначився в місті такими подіями. Вже більше доби Вінницький майдан на підйомі. У Вінниці запрацював пункт обігріву. Використати всі можливості для діалогу. Така позиція Вінницького міського голови Володимира Гройсмана в світлі останніх подій в державі. Звернення мера опублікували на сайті міської ради. Коли у мирний час в мирній державі лється людська кров – це трагедія. Вона вже сталась. Від себе та усіх вінничан я хочу висловити щирі співчуття рідним і близьким усіх загиблих. Події, які відбуваються, повинні заставити усіх нас задуматись. Що далі? Зараз ми стоїмо перед загрозою подальшого наростання напруги і насильства в країні. Потрібно негайно шукати політичний компроміс, щоб цього не допустити. Не допустити нових смертей. І я закликаю і прошу усіх, від кого це залежить, використати всі можливості для вирішення ситуації шляхом діалогу. Перед загрозою ще більшої ескалації конфлікту все інше є другорядним. Тим часом у столиці триває другий етап перемовин влади та опозиції. Останні зазначили, що будуть вимагати від президента відміни законів, прийнятих 16 січня, дострокових президентських виборів та відставки Кабміну. Допоки йде діалог, до 20:00 на Майдані та Грушевського оголошено перемир'я. Беркутівці не застосовують силу та водомети. Майданівці перестали кидати каміння у сторону правоохоронців і дозволили загасити пожежникам палаючі шини. Цього ще вночі навіть припустити не міг ніхто. Як передають центральні телеканали, люди навмисно всю ніч не давали полум'ю згаснути. Вони вірили, що стопи диму убережуть їх від пострілів з боку силовиків. Обійшлося без зачистки Майдану. Крім того, від палаючих шин загорілися перший поверх Грушевського, 4. Пожежу загасили, жертв немає, як і на протестній території взагалом. Нагадаємо, вчора у центрі столиці, за даними різних джерел, померло від 3 до 7 чоловік, десятки людей зникли безвісти. Події у столиці підняли дух Вінницького Євромайдану. Вчора ввечері центр міста зупинився. Активісти влаштували мирну ходу Соборною, там були і наші репортери, тож вони продовжують тему. Вже більше години рух центральною частиною міста паралізовано. На в'їздах на вулицю Соборну стоять наряди міліції та ДАІ. Причина – масовий мітинг під стінами облдержадміністрації. В годину пік тут зібралось більше пів тисячі вінничан під наглядом кількох десятків правоохоронців вздовж всієї Соборної. Серед натовпу керівник обласних силовиків Віктор Русин. Генерал події у Києві коментує стримано, більше свої завдання. Я розумію, що у внутрі, ви що думаєте, мені легко? Ви зараз оцінюєте ту ситуацію, яку ви просто бачите. А якщо ви глибше її осмислите? Всі перед Богом будемо відповідати. Я хочу, щоб подумали про совість і про відповідальність, яка лежить зараз на вас. Просто на мені лежить відповідальність така, що у Вінницькій області, в місті Вінниці, в тому числі, не пролилася не одна капля крові. Поряд на східцях владного представництва стоїть символічна труна. Активісти кажуть, у ній поховали демократію і надії. Нельзя так більше жити. І невозможно жити, тому що много людей страждають, много людей болеють, много людей не мають за що хліба купити. А наші правителі, извините, жирують, відпочивають і живуть за наш счет, за наші дитячі гроші, за наші... кровні, як сказати, не заробітна. Ми не маємо роботи, ми не маємо де заробітати. Так, хто де може заробітувати, хто де може достає для того, щоб прокормити сім'ю, для того, щоб проучити, для того, щоб вижити як-то в цій ситуації. К сожалению, у нас слишком 90-е вкорінилися в нашій Україні. Слишком це все. Без борьби ну ніяк не вийде. Все вже та остання капля, яка вже залишилася у всіх, мені кажеться, людей, як і матеря, так і синов'я, це вже просто єдине, що дійсно жалко, що от ці от силовики, які стоять, теж ж вбивають таких же наших, як з вами, дітей, всіх інших. Припинити кровопролиття – це головна вимога учасників протесту. Та як це зробити тепер, коли по обидві сторони барикад перейшли межу? Вінничанин Павло знизує плечима. Він лише вранці повернувся з Майдану. Давлять якби нормальних людей, ці біркута, ну, дуже сильне протистояння. До цього часу дві неділі, скільки, два місяці було мирно, мітингували, там, слава героям, все, якби, питалися мирно вирішити, але вони насміхаються. Вони побили людей, не наказані,
Вони сьогодні вбили. У мене такий внук є. Вбили цю дитину. Обличчя 20-річного студента, застреленого на Грушевського, стало символом кривавої середи. Його фото мітингарі причепили біля самісінького входу в держадміністрації. А з її східців майже 4 години закликали столичних політиків схаменутись. Сьогоднішній ранок Вінницького майдану розпочався із молебну за загиблими у Києві. Люди зібралися під стінами облдержадміністрації. Весь день на вулиці Соборній чергували наряди міліції та ДАІ. О 12-й годині дня городяни приєдналися до всеукраїнського попереджувального страйку. Вінничани відгукнулись на заклик опозиції вийти у четвер, 23 січня, на попереджувальний всеукраїнський страйк. О 12-й на площі Театральній, за оцінкою правоохоронців, зібралось близько 700 людей. Більшість серед них – це старше покоління. Люди кажуть, прийти на Вінницький Євромайдан їх змусила небайдужість за долю України. Болить серце за Україну. Я не знаю. Мама розказувала за 33-й рік. Війна. А це за що нам таке горе? Що наших людей? Що наших людей? І за що? За свободу, щоб ми могли свободно жити. Був на Майдані вчора, хлопці молодці наші, іменно українці, які молоді студенти виходять захищати нашу, вважайте, свободу. Я вінничанка корінна, в мене є діти, в мене є внуки, я хочу, щоб вони жили в вільній Україні. Далі мітинг перемістився під Вінницьку облдержадміністрацію. Люди вимагали представників влади вийти на діалог, тож рух Соборною знову блокували на 1,5 години. Не дочекавшись, попрямували до мерії. Там вимогу протестувальників почули, перед ними постали заступники міського голови. Відповідати їм довелось на пряме запитання. Ми не екстремісти, ми не хочемо ніяких заворушень, ми не хочемо взагалі нічого зробити своїй Україні і нашій рідній Вінниці. І вам теж нічого поганого зробити не хочемо. Ми хочемо, щоб ви були або з нами, або сказали, що ми самі. Вінницька міська рада обрана вами. Вінницький міський голова обраний вами. А тому я ще раз хочу, щоб ви всі мене почули. Вінницька міська рада, Вінницький міський голова і виконавчий комітет, всі, хто тут працюють, вони з вами. І ви можете в цьому бути абсолютно переконані. Досить трагічні події відбуваються в Україні. І ми всі це бачимо, і ми дійсно переживаємо всі разом за те, що відбувається в нашій державі. Вінницька міська рада і депутати в тому числі міської ради, вони приймають досить активну участь в тих процесах, які відбуваються в державі і на боці громади територіальної міста Вінниці. Відчувши підтримку міських управлінців, люди пішли далі. Забажали з'ясувати, чи матимуть право на публічне висловлення своєї позиції з огляду на нові скандальні закони. Я думаю, ви самі прекрасно бачили, як вони приймалися, як рахувалися, і як сам Олійник сказав, що він голосів не рахував. Спасибо за це. Ні, ну ви зверніть самі. Значить, я вам скажу відверто, міська рада докладає всіх зусиль для того, навіть якщо ви бачите зараз, щоб вам не чинилося ніяких перешкод в проведенні зборів, мітингів, демонстрацій. І ми будемо на цьому настояти і докладати на цьому зусиль. Тому що це основні засади, без яких неможливо побудувати нормальну демократичну державу. Розмова влади з громадою тривала не більше півгодини. Потому мітингарі подякували вінницькому керівництву за його позицію і попрямували назад до облдержадміністрації. Під час кожної з акцій вінничани наполягали на зустрічі з головним міліціантом області Віктором Русином. Вони проти того, аби наші правоохоронці їхали до столиці та брали участь у штурмі тамтешніх барикад. Цю вимогу люди хотіли передати генералу особисто. Той, в свою чергу, сьогодні запросив журналістів та запевнив, що на території області жодного насилля з боку міліції не буде. Люди, мирно, які збираються на проведення мітингу, міліція буде забезпечувати охорону громадського порядку і ні до кого ніяких питань не буде. Але якщо будуть провокації, будуть напади на працівників міліції, будуть напади на державні установи, міліція буде приймати всі міри та засоби згідно чинного законодавства. Я нікому не дозволю, щоб били працівників міліції.
Тепло для вінницьких безхатченків. Напроти центрального автовокзалу розгорнули пункт обігріву. Два намети, де наливають гарячий чай, дають прихисток і теплі речі. Як завжди, таку турботу виявляють рятувальники. Стовпчик термометра сьогодні у Вінниці опустився нижче мінус 10 градусів. При такій температурі рятувальники щорічно розгортають пункти обігріву. 2014-й не став винятком. Навпроти центрального автовокзалу вже розгорнуто два пункти обігріву. Сюди може прийти кожен бажаючий, тут цілодобово опалюється. Рятувальники розповідають, цьогоріч в пункті обігріву прихисток знайдуть близько 400 людей. Таку кількість спостерігали в минулі роки. Проте навіть якщо їх буде більше, всім необхідним надзвичайники забезпечені. Зараз вирішується питання з органами влади для того, щоб забезпечити пункти обігріву усім необхідним. Чай, каша, хліб, масло. Найголовніше – це врятувати людське життя, для того, щоб люди не грілися на колекторах, не замерзали, не отримували обмороження. Всередині наметів рятувальники розставили столи та лавки, занесли дрова і вже запалили буржуйки. Час розгортання пункту обігріву для нас встановлено 2 години. Для цього залучається 35 чоловік особового складу, 2 одиниці техніки. Цілодобову роботу пунктів обігріву забезпечуватимуть 5 рятівників. Чергуватиме і медичний персонал. Небайдужі вінничани можуть приносити до пункту теплі речі. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Ось такі події відбулися у Вінниці у четвер. Ми продовжуємо тримати руку на пульсі життя країни та міста. Побачимося завтра о 19:00. Доти бережіть себе та своїх рідних. Далі – погода. У п'ятницю синоптики прогнозують у місті хмарну з проясненнями погоду, без опадів. На дорогах ожеледиться. Вітер північно-східний 2-7 метрів за секунду. Вночі до 17-19 морозу, вдень мінус 11, мінус 13.